Вітаю! В ефірі «Тема дня» на Суспільному. В студії ведуча Оксана Ільчук. Два тижні тому у Чернігові обікрали благодійну організацію «Голос батьків», яка опікується дітьми з інвалідністю. Представники цієї організації та їхні партнери оголосили про збір коштів на допомогу для того, щоб можна було відновити втрачене. Тож, хто почує «Голос батьків»? Про це сьогодні ми говоримо у нашій програмі з нашими гостями. Це Олена Трубинок, виконавчий директор громадської організації «Голос батьків», та Катерина Діленок, волонтер громадської організації «Самаритяни України», «Спілка самаритян України». І перш ніж ми перейдемо до теми нашої розмови, я б хотіла нагадати нашим телеглядачам, що за останній час це не єдина крадіжка, яка сталася у дитячих закладах та у громадських організаціях. Тож пропоную переглянути сюжет, який підготували наші колеги із бюро новин. Ось це була засов був сломаний, вирваний. Обікрали майже на 50 тисяч гривень, каже член правління ГО «Голос батьків» Любов Карасьова. Крадії виломали двері чорного ходу та офісних приміщень організації, яка працює з дітьми з особливими потребами. Забрали переважно техніку. Тут у нас стояв комп'ютер, тут, там у нас ще був музикальний центр. Все це забрали, так? Да? Так, і там був цілий ящик будівельного інструменту. Це перфоратор, магарка, шуруповерт. Я зразу, як побачила, що там відкрита двір, я просто навіть вийшла із здання і почала дзвонити в поліцію. З кухні викрали електроплиту. Тепер доводиться розігрівати їжу для дітей у мікрохвильовці, каже Любов Карасьова. Всю техніку, яку викрали, громадські організації дарували меценати. На повернення викрадених речей тут не сподіваються. Вирішили б найняти охоронця. В ніч з 19 на 20 квітня в Чернігівській загальноосвітній школі номер 24 викрали півпаркану. 5 сталевих секцій зняли ломом, каже заступник директора з господарської частини Юрій Коваленко. Дежурний сторож був на місці, але вітер був сильний, ви ж знаєте, тому слышимость нульова. Очевидно, вони якоюсь фомкою чи ломом закладували і відламували секції. Тут тільки нещодавно після крадіжки відновили іншу частину паркану. Збитки, каже Юрій Коваленко, доводиться компенсувати з бюджету школи. Все це накладка на бюджет школи. А це фото з камер спостереження сусіднього з Чернігівським яхт-клубом складу. Звідти молодики винесли бампер від машини після того, як пограбували сховище яхт-клубу і його дитячого відділення під вітрилами. Ці записи яхтсмени передивились разом із поліцією після крадіжки. Голова клубу Олександр Кишко показує діру в стіні, через яку крадії потрапили до складу. Видно, пробили тут отверстие. От тут грабили наш склад, потім пробили сусідам отверстие, ще залізли к сусідам, там у сусідів теж обокрали і машини, і якийсь інструмент, і акумулятори. Зникли щогли, гіки, а також все металеве спорядження для яхт. Сховище грабують втретє. Ми працюємо у прямому ефірі. Маєте запитання до наших гостей? Телефонуйте 67 87 33. Код Чернігова 0462. Пані Олено, я спочатку звертаюся до вас. Розкажіть нам, будь ласка, про свою громадську організацію. Кому саме вона допомагає? Доброго вечора. Я керую громадською організацією «Голос батьків», і це громадська організація, яка об'єднує сім'ї, в яких виховуються діти з інвалідністю, і ми працюємо саме на те, щоб забезпечити гідну якість життя дітям з інвалідністю і сім'ям, в яких вони виховуються, і взагалі людям з інвалідністю, та вирішуємо інші соціальні проблеми нашого міста. У сюжеті ми почули, що збитків вашій організації завдано на майже 50 тисяч гривень. Чи дійсно це так, чи можливо це більше, менше? Це дійсно так, але інструмент, який в нас викрали разом з нашою технікою, він оцінюється на дуже великі кошти, він нам не належав. І коли ми оцінили збитки, то ми зараз вважаємо, що наші втрати склали до 80 тисяч гривень.
Тобто, якщо цей інструмент вам не належав, то пограбували, виходить, не лише вас? Не лише нас пограбували, і це дуже прикро, тому що є небайдужі люди, які на волонтерських засадах, без оплати, надають нам інструмент, виконують ремонтні роботи, і ці люди також постраждали за свої добрі справи. Наскільки те, що вас так пограбували, зараз заважає вам працювати, виконувати безпосередньо вашу діяльність? Ми намагалися зробити так, щоб цей прикрий випадок ніяк не відобразився на щоденній роботі нашої організації. Справа в тому, що ми 6 днів на тиждень надаємо дітям з інвалідністю послуги денного догляду. Тобто до нас кожного дня приходять діти, які не відвідують навчальні заклади, і ми надаємо таку послугу, доглядаємо за ними, проводимо виховну роботу, навчальну роботу, до нас приходять вчителі проводити заняття. І нашим основним завданням було якраз забезпечити психологічно стабільну обстановку, щоб жоден з наших дітей не відчув таку психологічну травму через те, що трапилося. Тобто ми працюємо в звичайному режимі щодо роботи групи, але є труднощі з реалізацією цих завдань. Справа в тому, що в нас викрали серед комп'ютерів, які в нас пропали, це 4 комп'ютери, 2 використовувалися для роботи з дітьми, саме для проведення занять. В нас вчителі проводили уроки інформатики, фізики, образотворчого мистецтва і математики з використанням комп'ютерів. Також наші вихователі групи проводили розвиваючі заняття з використанням техніки. Також втрачені офісні комп'ютери, на яких було встановлено і клієнт-банк, і зберігалися адміністративні документи обліку, і там персональні дані. І все це втрачено. Для нас вдача, що є хмарний сервіс, і ми можемо відновити не всі, але деякі документи через хмарний сервіс, але фото, відео, архів, звітність, вона зараз втрачена. І більш того, зараз от період звітів за квартал за минулий, в нас є проблема з тим, щоб подати в електронному вигляді звітність, наприклад, за використання бюджетних коштів по е-казначейству. Ви співпрацюєте із іншими громадськими організаціями. Так. Одна з них – це спілка самаритян України. Ви ділите одне приміщення зараз, я так розумію. Це вірно. Трошки розкажіть про це, наскільки давно, чому ви там знаходитесь? Десь з вересня місяця нам громадська організація «Голос батьків» люб'язно надала приміщення для того, щоб під репетиційну базу, на якій ми організовуємо різні свята, загальні заходи якісь, і саме там також наш реквізит зберігався, тому ми також якісь втрати понесли. Тобто на вас це пограбування також на вашій організації позначилося? Так, позначилося. У нас ми втратили музичну апаратуру вартістю десь до 10 тисяч гривень, і мікрофони, шнури до них. А оці речі, які у вас вкрали, вони ж були необхідні і для господарської діяльності, адміністративної, і для реабілітації дітей, так? Звісно. Я хочу сказати, що з нашого приміщення було винесено офісну техніку, як я вже казала, це комп'ютери, також побутову техніку, це мікрохвильова піч, духовка електрична, електрична плита, мультиварка, обігрівачі нові. І ми, наприклад, зараз не можемо проводити заняття з розвитку побутових, соціально-побутових навичок, і, зокрема, з кулінарії, тому що нашим дітям просто немає можливості навіть приготувати те, що вони там намагаються, ми їх навчаємо готувати самим. Ми вдячні нашим благодійникам, що нам хоча б
компенсували втрату мікрохвильової пічі, і ми маємо змогу підігрівати обіди, тому що забезпечимо ми харчування або батьки, або закупаємо в школі, і є можливість, необхідність є підігрівати такі обіди, тому що дитина в нас знаходиться з дому, вона виїжджає вже о пів на десяту, до нас доїжджає о 11-й, обід нас в час, звісно, що там, де дитина потребує специфічного харчування, його треба розігрівати, і це була найперша необхідність. Дякувати нашим благодійникам, ми вже повернули цю втрату. Він просто поїхав, купив в магазині нову мікрохвильовку, і ми вже її користуємося. Щодо комп'ютерів на заняттях, то просто хтось з учителів приносить свої, наші волонтери приносять свої комп'ютери на заняття. Батьки відреагували дуже бурхливо на цю ситуацію, дуже бурхливо. І, чесно кажучи, немає меж тому, ну, такій возмущенню, я, вибачте за те, що я не можу підібрати, хвилююся, слова, вони не можуть собі в голові укласти, як можна було позаритися на те, що ми по крупицях збирали 6 років наша організація існує, і це гроші простих людей, часто батьків, часто небайдужих містян міста, це не впало нам з неба, це по гривні збиралися кошти, трудом власним робилися, небайдужі люди приносили десь незайве для себе, і так в одну ніч це взяло і було розтоптане, споплюжене, і дуже таке неприємне відчуття, начебто тебе багнюкою облили, хоча ти намагався робити гарні, найкращі речі. І що не можна було навіть попередити того, щоб цього не трапилося. Не можна було застрахуватися якось від такого випадку. Ми чули в сюжеті, що неодноразово інші організації вже грабували. І, до речі, нас також грабували раніше. В нас було знято з нашого транспортного засобу акумулятор минулої зими. Це паралізувало нашу роботу на один день. Ми швидко купили на заміну акумулятор, але так його і не було ні повернуто, ні знайдено, незважаючи на те, що є страховки. Тобто це не єдина у вас була крадіжка, пані Катерино, а ви стикалися з такими випадками? Ну, на жаль, у нас також був такий випадок, але це більше пов'язано з відносинами в колективі між колегами, тобто це якісь такі дрібні, хтось десь забув щось принести, але з такими конкретними якимись ситуаціями ми не стикалися. Що думає з цього приводу поліція і на якій стадії розслідування, ми запитали у речника Чернігівського відділу поліції Юлії Коутун. Я пропоную переглянути цей коментар. За фактами крадіжок в яхт-клубі на подвір'ї школи та в приміщенні громадської організації було відкрито кримінальне провадження за частиною 185 Кримінального кодексу України. Це крадіжка. За даною статтею відповідальність є як від штрафу, так і до позбавлення волі. Це залежить від ходу слідства. Наразі там в цих справах триває слідство, опитуються свідки і тривають інші необхідні для цього заходи. Казати поки що про ймовірних злочинців поліція не може. Такі приміщення, звісно, стають об'єктом злочину для злодіїв, тому що вони погано охороняються. Краще подбати про це заздалегідь, поставити сигналізацію, решітки, якісні двері, поставити якісні замки. Краще за все ці замки частіше змінювати, бо вони зношуються. Зазвичай громадські організації або не мають на це коштів, або вони не можуть собі уявити, що до них можуть прийти злодії та щось вкрасти. Але злодіям все одно, чи це громадська організація, чи це яхт-клуб, чи це приміщення або подвір'я школи. Поліція звертається до громадян, якщо ви щось бачили, якщо ви маєте якусь певну інформацію, дзвоніть на гарячу лінію поліції 102 і повідомляйте про це. Не будьте байдужими. Можливо, саме ваш коментар, ваша інформація допоможе слідству.
Ми почули, що представник поліції розказала нам про те, як можна убезпечити приміщення і що, які треба робити заходи, інколи на них немає просто грошей. От приміщення, в якому знаходиться ваша організація, це ваше чи воно орендоване, в якій воно власності? Ми зараз знаходимося в приміщенні, яке належить Фонду комунального майна Чернігівської міської ради. Ми орендуємо, певний час орендували за орендну плату, зараз маємо можливість пільгової оренди за 1 гривню на рік. Балансоутримувач нас, нашого приміщення – це ЖЕК номер 10. І якщо говорити про ці можливості, які в нас є для забезпечення безпеки нашого приміщення, то приміщення має решітки на вікнах. Коли ми заходили в приміщення, воно було обладнане системою сигналізації, не повністю, лише ці стратегічні приміщення, які ЖЕК номер 10 вважав за потрібне ставити під охорону, разом з утриманням приміщення нам перейшов і обов'язок утримувати систему сигналізації, що для нас виявилося дуже проблемним. Ми навіть зараз маємо борги перед ЖЕКом номер 10 за оплату послуг охоронної служби. І сама система сигналізації, ми її мали б утримувати в належному технічному стані, вона була не працездатною. Справа в тому, що в нас в осені минулого року пройшов капітальний ремонт даху, і це було пов'язано з заливанням всіх стін приміщення, тому що покриття дахове було зняте і пішли ливні, і було замочено і електропроводку, і проводи сигнальної системи, і датчики, вони просто давали фальш-спрацювання. Крім того, працювало, може, 2 чи 3 датчики, і ми прийняли таке рішення, що маємо відмовитися від системи цілодобової охорони на користь посилення фізичної безпеки. І вже планували встановлення броньованих дверей на той задній вхід, який було зламано. Двері вже були, але ми не встигли їх поставити. І, чесно кажучи, ніколи б ми навіть не думали, що можливо злодіям зайти через ті двері. Тому що охоронна служба, яку я просила встановити хоча б один датчик на ті двері, вони мене запевнили: у вас тут такий засоб, що його жоден злодій не зламає. Виявляється, зламає. Це питання? Зараз це питання є найнагальнішим для нашої організації. Ми говорили з нашими потенційними благодійниками, які б могли нам допомогти. Звісно, що збираються кошти. Ми встановили, вже замінили двері задній вхід, поставили броньовані двері, але є проблема з заміною фронтальних дверей. Ми зараз встановили внутрішню решітку, тобто зайти так просто в приміщення вже неможливо, але фронтальні двері в нас дуже хлипкі, і замінити їх на якусь стандартну немає можливості через те, що отвір під двері, він є нестандартного розміру, і готові двері просто привезти і встановити неможливо, їх треба виготовляти. І ми промоніторили ринок комерційних пропозицій щодо встановлення, виготовлення таких дверей, і сума, вона розпочинається від 15 тисяч. Звісно, що наша організація не має таких коштів, щоб їх просто викласти. Всі кошти, які ми маємо на наших рахунках, вони є цільовими. Жодна цільова програма не підтримує переобладнання приміщень, особливо тих, які є в оренді, під забезпечення безпеки або сплачення послуг охорони, хоча ми також замислюємося над цим питанням. Зараз замовили розрахунки, скільки це може коштувати, взяти об'єкт під охорону і встановити ці мінімальні датчики руху або інфракрасні датчики, які забезпечать нам безпеку тих приміщень, в яких зберігаються найбільші цінності. Вам хтось пропонує свою допомогу? Тобто, хто вам може в цьому допомогти матеріально?
Ми зараз звертаємося більше до міста, тому що ми вважаємо, що ця проблема, вона стосується кожного з нас. І ми звертаємося до кожного громадянина міста Чернігова. Ніхто не відміняв таку, скажімо, соціальну відповідальність за незахищені верстви населення, якими займається наша організація. Це може трапитися в будь-якій родині, і пограбування може трапитися в будь-якій. Це не тільки громадські організації, або школи, або клуби підпадають під цю проблему. І сьогодні ми проводили брифінг з цієї теми. Ми започатковуємо з сьогоднішнього дня кампанію зі збору коштів серед громадян, серед бізнесу, серед представників влади. Ну, одним словом, серед тих небайдужих, які відчувають таку відповідальність за те, що відбувається в нашому місті. Пані Катерино, ваша участь, яка буде у цьому збору коштів? У цій інформаційній кампанії? Ми також активно долучаємося до акції зі збору коштів. Ми долучаємо благодійників, шукаємо також людей, яким не байдуже. Ми розповсюджуємо цю інформацію в мережі інтернет, Фейсбук, контакти, інші соцмережі. Задля того, щоб дійсно дуже багато людей дізналися про те, що трапилося, тому що така тема, вона повинна бути на слуху. І ми також сподіваємося на те, що люди нас почують, почують цей меседж на допомогу. Коли ви почали цю інформаційну кампанію, чи не стикалися ви з якимись шахраями, які, можливо, захотіли нажитися на чужому горі? Стикалися з шахраями. Я думаю, що про це краще розповість пані Олена. Ну, завжди є люди, які хочуть використати таку емоційний стан людей, які потрапили в біду, на свою користь. І сьогодні навіть мої колеги мені рекомендували не давати номери приватних карток, тому що якщо інформація, і ми вже стикалися з такими випадками, з'являється в публічних засобах інформації, стає загальнодоступною, то нею скористуються шахраї. І був такий випадок, коли на приватну картку збирали кошти на допомогу окремій дитині з захворюваннями. І ця картка, як зразу після того, як з'явилася інформація в мережі, була спроба її зламати, і володарю картки довелося заблокувати повністю її використання. Час нашої програми добігає кінця. Давайте підіб'ємо підсумок. Оця ситуація, яка склалася, нас і чому вона вас навчила? Які, можливо, ви зробили висновки? Можливо, і гарне щось у ній було? Ви знаєте, я, звісно, що певний час ми просто не знали, що робити і як на це реагувати. Але потім, коли вже пройшов тиждень і ми трошки оговталися від того, що сталося, і стали оцінювати ситуацію, яка вийшла, ми зробили кілька висновків. По-перше, ми побачили, що наші батьки, вони активні, вони не байдужі, вони вміють згуртуватися навколо проблеми і її вирішувати, і вони всі включені в вирішення проблем. Тобто потім ми побачили, що громада також не байдужа, і ми отримали дуже багато відгуків від інших громадських організацій про готовність допомогти, про готовність навіть зібрати кошти, тому що перший час ми наймали навіть приватну охорону для будинку. І, звісно, це надало нам таку додаткову енергію не лінуватися, десь посидіти зайву годину і забезпечити, щоб все працювало як годинник в нашій організації. І ми побачили, що, в принципі, навіть такі втрати, вони дають можливість крокувати вперед. І бачимо, що зараз ми
як піднялися на нову сходинку розвитку, і батьки не дорікають нікому, що за те, що це сталося, не шукають винуватого, вони шукають, яким шляхом вирішити цю ситуацію. Як підтримати вас? Як так? Нас підтримати. Пані Катерино, чому навчили це вашу організацію? Нашу організацію це навчило, в першу чергу, це показало нам, не стільки навчило, скільки показало, наскільки сильні люди працюють в організації «Голос батьків», наскільки вони, як справжня сім'я, дружні, наскільки вони підтримують один одного, і дійсно вони йдуть до своєї мети, і вони до неї дійдуть, це 100%. А друге, це, звичайно, те, що наскільки довкола нас людей, яким це також не байдуже, тому що, наскільки я знаю, вже в перші години після того, як це трапилось, вже дзвонили, допомагали, пропонували свою допомогу. Тому в будь-якому випадку будемо орієнтуватися, звичайно, на краще, на те, що ця ситуація, вона стабілізується якимось чином, і все буде добре. Дякую вам за участь у нашій програмі. А нашим телеглядачам я нагадую, що ми виходимо щодня по буднях о 19:20 і з повтором наступного дня о 13:40. Також нас можна слухати на українському радіо «Чернігівська хвиля» о 13:20 на частоті 98,2 FM. До наступних зустрічей в ефірі. Дякуємо.